Україна отримає 125 мільйонів доларів американської допомоги для Донбасу та навколишніх регіонів, які відчули на собі вплив російської агресії. Про це під час свого робочого візиту до Слов'янська заявив Брок Бірман, заступник адміністратора і керівник бюро агенції США з міжнародного розвитку. Пан Бірман зробив своє оголошення під час урочистої церемонії відкриття центру коворкінгу «Топ Плейс», створення якого підтримала міжнародна організація. Брок Бірман наголосив, що ці кошти будуть спрямовані на подальшу стабілізацію регіону, сприятимуть участі громадян у суспільному житті. Ця програма, яка, сподіваюсь, почнеться в грудні, вона має два компоненти. Перший – це демократичний розвиток, врядування, політичний процес. Друга складова стосується економічного розвитку. Це забезпечення діяльності малих та середніх підприємств, а також спрямована на молодих креативних людей. У першій половині дня коворкінг-центр – це робочий простір, а після 6-ї вечора тут проводитимуться культурні та розважальні заходи. USAID придбала обладнання для центру. Також підтримала ініціативу створення такого простору приватне акціонерне товариство «Українська керамічна група», адже «Топ Плейс» розмістили у відреставрованій ними будівлі. Задача зробити з цього міста хаб, щоб це було дійсно місце, яке как бы, толкне город. У нас строїться зараз велика концертна площадка, далі планується повністю застройка всієї цієї території. Ми хочемо зробити дійсно площадку, яка буде міняти повністю весь город. Ми хотіли реконструювати це здання і зробити з нього красивий офіс, в общем, красиве сооружение. Ну і тут якраз з'явилася ідея зробити коворкінг, який ми об'єднали з Олексієм Овчинником, з програмою «Змісто», яка все це якраз і реалізувала. На самом деле, головна причина, щоб молодь залишалася в місті. Пан Бірман зазначив, що вже створили мережу новаторських центрів в регіоні для розвитку підприємництва. Крім того, за останні 4 роки підтримали місцеві уряди у їх намаганнях створити більш прозорі та дієві адміністративні послуги. Ми поширили також доступ до більш якісної інформації для мешканців Сходу країни, підтримуючи місцеві засоби інформації. Ми також залучали понад 9 тисяч нових людей, які організували успішні громадські, соціальні, культурні заходи. На заході були присутні посол США в Україні Марій Йованович та спецпредставник Держдепартаменту США у переговорному процесі стосовно України Курт Волкер. Він зазначив, що знову відвідає схід країни, аби поновити інтерес до конфлікту, який продовжується, і привернути увагу до проблем. Потерпіла система надання медичних послуг, охорони здоров'я. Ми бачимо, як поширюється на окупованих територіях і на лінії конфлікту туберкульоз. Також конфлікти, війна впливає на довкіллю. Екологічна ситуація є неблагополучною, зважаючи на те, що є промислові підприємства, які закриті, але можуть становити небезпеку довкіллю. У своєму виступі Курт Волкер зазначив, що серед українців немає конфлікту. Не йдеться про етнічний конфлікт, громадянський конфлікт. Це конфлікт, який спричинений російською інтервенцією на схід України. Ми доклали величезних зусиль Сполучені Штати, Європа для подолання конфлікту на політичному рівні, для того, щоб досягти миру. Прокоментував Курт Волкер і ситуацію з мирними переговорами. А на запитання про їх ефективність сказав, що завжди тримають двері відкритими для вирішення конфлікту. Ми хочемо, щоб Росія серйозно поставилася до пропозиції введення миротворчої місії за мандатом Організації Об'єднаних Націй. Завдяки чому будуть створені умови для мирної ситуації, безпеки і створення умов для повного виконання мінських домовленостей. І якщо Росія готова до такого діалогу, ми готові зустрітися. Також пан Волкер поділився своїми враженнями від поїздки до Авдіївки. Каже, його вразила стійкість та міцність духу людей. Загалом же за час збройного конфлікту загинуло понад 10 тисяч осіб та 1,5 мільйона людей стали вимушеними переселенцями.